Водій-волонтер Володимир приїхав власним транспортом в волонтерський хаб з черговим вантажем. Каже, щоби заправити машину, простоює в черзі на заправці. Десь години 4, напевно. На складі хабу чекає відвантаження чергова партія допомоги, каже волонтер Олександр. За його словами, це адресна гуманітарна допомога військовим та цивільним, якої ті дуже чекають. Чекають, бо люди іноді навіть телефонують, питають, коли їде, а чого там так довго їде, тобто хвилюються. Гуманітарні вантажі, розповідає голова Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик, відправляли з Хмельницького через день. Тепловізори, це квадрокоптери, це автомобілі. Ми дуже багато автомобілів вже перегнали, тому що дуже часто хлопці потрапляють під обстріл, авто горить. Тепер, каже, волонтери їздять рідше, бо їм нічим заправляти автівки. Це дійсно зараз катастрофічна ситуація, тому що пального дуже не вистачає. В Польщі, в місті Тарнові, там є такий волонтерський хаб, куди звозять вантажі з різних країн світу. Це було військове взуття, це була військова амуніція, продукти довготривалого зберігання, тобто все саме таке необхідне, яке зараз треба, на що ми маємо запити. І ми не змогли забрати цей вантаж, тому що ми не знайшли пального. За її словами, іноді на заправках водії та оператори йдуть на зустріч, можуть пропустити поза чергою, але то не часто і проблеми не вирішує, оскільки продають по 20 літрів. Більше ніхто не дає, в них є свої обмеження, в них є чітка вказівка. В середньому одна поїздка до кордону і назад, нам потрібно 60 літрів топлива. Координаторка громадської організації Леся Стебло розповідає, на тижні волонтери, які рушили з допомогою до військових на передову, вимушені були просити пальне в українських бійців, бо на заправках його не було, а баки були порожні. Окей, ми розуміємо, в країні складна ситуація, але все рівно цей механізм якось потрібно врегулювати. Потреби не зменшуються, кількість людей, військових, які до нас приходять, вони теж не зменшуються. Тобто що нам робити в цьому випадку? Координатор організації Віталій Шевченко каже, дотепер хмельничани привозили і приносили пальне каністрами для потреб волонтерів, та воно закінчується. І вважає, що дефіциту пального можна було уникнути на рівні держави. Можна було просто деякі послабити закони, для того, щоб наші люди могли самі, багато людей, просто підприємці, могли б самі завозити топливо, продавати його з каністер, з бочок, і повірте, цього ажіотажу б не було вже на сьогоднішній день. А так іде монополія. Монополія на розмитнення, монополія на доставку, монополія на продажу. Пального на Хмельниччині найближчим часом не побільшує. І така ситуація в усій Україні, каже експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. До війни 3/4 усіх нафтопродуктів завозилися в Україну з Росії і Білорусі. На жаль, держава не допоможе в цьому. Немає інструментів у держави. Якщо волонтерські організації, то тут єдиний вихід – це налагодження контактів з організаціями, які сприяють закупівлям. В Києві є мережі, які знімають обмеження для низки організацій, для надзвичайників тероборони, швидких. Водіїв Хмельниччини просять не їздити власним транспортом без нагальної потреби. Якщо є можливість не виїжджати на автомобілі, не виїжджайте. Зробіть свої поїздки тільки ті, які дійсно необхідні. За його словами, пальним забезпечують тільки комунальний транспорт та автівки критичної інфраструктури. Експерт з енергетичних питань каже, дефіцит пального триватиме до завершення війни. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.